Мовний скандал на Одещині отримав своє продовження. Вчителя Одеського національного морського університету Олександра Макаренка звільнили за його висловлювання проти української мови. Почалося все з його коментаря на Фейсбуці, де він назвав українську «псячою мовою» та мовою окупантів і фашистів. Про звільнення повідомив директор коледжу. Видано наказ, яким звільнено з посади викладача Олександра Макаренка за вчинення працівником, який виконує виховні функції, аморального проступку, несумісного з продовженням даної роботи. Викладач намагався виправдатися та сказав, що псячою мовою назвав суржик, а сам скандал, на його думку, був провокацією, яку роздули адміністратори телеграм-каналу, який він колись розкритикував, але керівництво на ці виправдання уваги не звернуло.